Держава готується до підвищення пенсій з 1 березня, і це відбудеться вперше в автоматичному режимі. Більшість українських пенсіонерів отримає прибавку у 17%. До того ж, на пенсії спрямують і гроші від легалізації євроблях. Про це домовились очільники держави на спільній нараді. Легалізація вже дала бюджету 5 мільярдів гривень. Це значно більше, ніж чиновники розраховували. Отже, і пенсії з березня виростуть суттєвіше. Проте не для всіх. Досі не ухвалений новий закон для військових пенсіонерів. Уряд врегулював це питання постановами, але таке тимчасове і часткове рішення не може діяти роками. Якраз сьогодні під час зустрічі з ветеранами афганської війни про це говорив засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Політик поклав квіти до меморіалу воїнам-афганцям і пообіцяв все-таки вирішити проблему військових пенсіонерів. Закон давно обещают принять, но я убежден, что эта власть этого не сделает. Закон мы примем уже после смены режима, после смены этой сегодняшней власти, потому что именно законом, а не постановлениями, должны регулироваться, так как это было раньше, выплаты пенсии военным пенсионерам. Как в 92-м году был принят закон, на него, говоря бытовым языком, наплевали, там манипуляции разные устроили, а в итоге пенсионеры не получили надбавок, и только после протестных акций, которые были нами поддержаны, правительство зашевелилось и начало как-то вот увеличивать пенсию. Но опять-таки обманули, потому что увеличили на 50% от того, что надо было по закону. И вот рассказывали о том, что мы увеличили, что мы добавили. На самом деле это незаконно. Дали мизерное количество там пенсионеров, получили существенные надбавки. Основная масса просто, опять-таки, там 300-500 гривен, которая, в принципе, не лишняя, но это незаконно, они должны получить значительно больше. И мы за это будем бороться за эту справедливость.